поштовх мені дали щось почати, це те, що ми в дворі розпарбували для дітей альтанку. Це, якщо я не помиляюсь, 40 квадратних метрів, або й навіть більше роботи, розфарбовували стіни, це якби дав такий поштовх щось почати робити. І потім був невеличкий відпочинок, і зрештою зупинилася на тому, що хочу розфарбовувати одяг. Подобається, звичайно, в дворі, подобається батькам, розфарбовувала також сусідами вже речі, і в мене Іван, син мій, коли побачив, що я йому намалювала домовичка Бубу, це сучасний мультик, він перших 2 дні навіть не хотів знімати цієї футболочки. Провела майстер-клас, це було дуже цікаво. Дітки були від 8 десь до 12-13 років, і хлопчики були, і дівчата, дуже їм було цікаво. Зараз говориться про права тварин і про їх захист. Це відміну дельфінаріїв в цирки, щоб тварини не виступали в цирках, ну і тому подібне. Тому я думаю, буде актуально знаходити картинки ось таких тваринок і щоб діти намалювали саме їх.